1 вересня навчальний процес почався для понад 112 тисяч школярів Миколаївської області. Проте не всім учням пощастило сісти за парти в рідній школі. В деяких освітніх закладах навчання розпочалось частково, а подекуди взагалі не в своїх приміщеннях. Так, наприклад, школа номер 1 в місті Новий Буг, яка обвалилась влітку цього року, ще не відремонтована, а заняття для її учнів наразі відбуваються у приміщеннях педагогічного та аграрного коледжів. Адміністрація школи запевняє, працюють в штатному режимі. На навчальну програму це не впливає. Адміністрація педагогічного коледжу надала нам гарні приміщення для проведення навчальних занять. Тому за парти сіли 77 першокласників, класи повні, класи комплекти, на кожній паралелі у нас 3 класи комплекти. Тому навчання розпочалося в звичному режимі. Батьки ставляться до ситуації з порозумінням, проте є великі незручності. До вбиральні дітям доводиться ходити на вулицю. Туалет знаходиться в жахливому стані. Там дули, там такі запахи, і дома очі висихані, тази, вони все влаштовує. Оце одна проблема, це у нас зараз на першому місці, це туалет. Будемо ждати, будемо свою школу рідну, будемо терпіти, бо така ситуація, ніхто цьому не винуватий, що так случилося. Ну, з туалетами треба щось робити. Заступник голови Миколаївської облдержадміністрації запевняє, для того, щоб до настання холодів вбиральня з'явилась в приміщенні педагогічного коледжу, роблять все можливе. Саме там зараз навчаються молодші класи першої школи. На сьогодні вже зібрані якісь кошти і батьківського комітету, і спонсорські, і райдержадміністрація до цього долучилися. Вони планують до наступу холодів прибудувати маленьке приміщення туалету, який буде закритий. Ну, прибудувати туалет. Наразі проводяться необхідні експертизи для того, щоб зрозуміти, в якому стані знаходиться будівля школи та що далі з нею робити. На початку нового навчального року і в Миколаєві є такі школи, в яких заняття так і не розпочались. Ремонт цієї школи триває вже не перший рік. Роботу обіцяли здати до 1 вересня 2017 року, проте план змінився. Обіцяють, що учні закладу сядуть за парти оновленої сучасної школи 1 вересня 2018 року. На капітальний ремонт середньої школи номер 36 кошти були виділені в 3 етапи, та у зв'язку із цим проєкт робіт змінювався. Роботу там почали восени 2015 року, та діти і досі навчаються в іншому приміщенні. Проведено тендер, роботи ведуться в повному обсязі, і ми сподіваємося, що 1 вересня 2018 року якраз буде започаткована реалізація концепції нової української школи, і наші діти зможуть прийти, першокласники саме цього мікрорайону, та й ті діти, які залишилися в мікрорайоні по цій загальноосвітній школі номер 36. А в Миколаївській школі номер 40 заняття 1 вересня розпочались. Утім, 11 кабінетів все ще лишаються зачиненими. Плановий ремонт даху переріс в капітальний, адже виявилось, що плити знаходяться в аварійному стані. 6 класів переведені на базу вечірньої школи, яка знаходиться поруч. А частину кабінетів та коридорів в школі огородили задля безпеки учнів. Школа наша не обвалилася, не тріснула, нічого не впало в нас. У нас йде плановий ремонт покрівлі. Він затягнувся, це дійсно так. Він повинен бути закінчитися набагато раніше, але маємо те, що ми маємо. Але аварійних ситуацій у нас немає. У нас просто йде заміна плоскої покрівлі на шатрову кришу. З підрядною організацією спілкувалися, плануємо, що з другої чверті діти повернуться в свої класи. Звичайно, ремонт буде продовжуватися, але він вже не буде створювати певну загрозу для безпеки дітей. Тобто, першу чверть вони ще там побудуть, а в другій чверті діти повернуться в свої класи. Наскільки показові ці приклади? Запитання до учасників програми.